Порівнюєте ви своє життя з життям іншої людини. Ми зростаємо у порівнянні. Як тільки ми народилися, вже батькам нашим телефонують з питанням: ну що, скільки ваша дитинка народилася? А в мене більше або менше. І потім пішло-поїхало. Хто перший пішов, в кого кращі оцінки в школі, хто більше ходить секції, спорт. І що? І доходимо до сина маминої подруги. А потім зростаємо і дивимося на своє життя, потім на когось іншого, і не можемо встояти, щоб не порівняти себе. І перш ніж я продовжу говорити про порівняння, хочу запросити вас написати нам. Якщо б ви хотіли вивчати Слово Боже і не знаєте як, то в нас є християнська література, яка допоможе вам в цьому. Напишіть нам, зв'яжіться, і ми розкажемо, яка література буде більш корисна для вас. І так, порівняння. Порівнюємо ми завжди себе з тими людьми, які краще живуть, ніж наше життя, чи ні? Іноді ми можемо порівняти своє життя з людиною, яка живе гіршим життям. І яке відчуття в нас виникає? Гордість. Ми ставимо себе вище тієї людини і кажемо: ну, слава Богу, що в мене хоч не так. А часто ми дивимося на життя людей, які живуть кращим життям, ніж наше. Краща робота, краща машина, краща квартира. Діти щасливіше виглядають. Яке відчуття воно виникає у вас потім від цього? Заздрість. І заздрість – це не дуже здорово. Згадую я історію з Нового Заповіту, де учні підійшли до Ісуса з такими словами. Вони кажуть: Ісусе, ми лишили свої домівки, родини, роботи і пішли за Тобою. Що нам з цього буде? І Ісус у відповідь розказав притчу, історію. Ця притча написана в Євангелії від Матвія у 20 розділі. Там розповідається така історія, що був господар, в нього був великий виноградник, і він зранку вийшов, щоб знайти працівників. Він знайшов одну групу людей і каже: запрошую вас працювати, плачу 1 динарій на день. І люди погодилися, пішли працювати. Потім він вийшов в обід, дивиться, ще люди стоять, він і їх запросив працювати. Потім після обіду запросив ще людей. І вже прямо в самому вечорі вийшов і бачить, ще люди стоять. Він їх також запросив до себе працювати. І ось коли вже робочий день закінчився, господар каже управителю, каже: скликай всіх, хай всі сходяться, будемо давати зарплату. Видавай від тих, хто прийшов ось з вечора, до тих, хто прийшов з самого ранку. І почалася роздача зарплати. Одному дав динарій, другому, третьому, четвертому. Всім дав по 1 динарію. Як ви думаєте, яке питання виникло у робітників? Всі подивилися, і ті, хто прийшов зранку, запитують у господаря: чи взагалі це нормально, що ми працювали з самого ранку, усю спеку до самого вечора і отримали всього 1 динарій? А вони прийшли і попрацювали всього годину і також мають динарій. На що господар відповів? Давайте разом прочитаємо з вами. Євангелія від Матвія, 20 розділ, 13 вірш. А він у відповідь сказав одному з них: друже, не кривджу тебе, чи не за динарія домовилися ти зі мною? Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Чи твоє око лукаве через те, що я добрий? Хто тут правий? А? На чому ви боці? На робітнику чи на господаря? В принципі, я розумію думки і відчуття робітника. Я, мабуть, так само вчинив. Але я також розумію господаря. І, як то кажуть, знаєте, договір є договір. Ми домовилися за 1 динарій в день, він отримав те, про що вони домовилися.
Але ми побачили, що хто працював 1 годину, і хтось працював, наприклад, 12 годин, отримав таку саму заробітну плату і відчуття того, що це є несправедливо. Тобто все починається з чого? Тому що ми починаємо порівнювати себе з кимось. Згадалося мені жарт, як один рибалка сидів у озера і нарешті піймав він ту золоту рибку. І каже, нарешті я тебе піймав, ось в мене навіть є вже 3 бажання підготовлені, які я готов загадати тобі. А рибка відповідає, сьогодні в нас інша акція, сьогодні я даю тільки одне бажання. Але що б ти не забажав, в твого сусіда буде в 2 рази більше. І ось рибалка замислився, 3 хвилини думає, потім відповідає. Золота рибка, я хочу, щоб ти забрала в мене одне око. Ми живемо з вами іноді життям не своїм, а мріями інших людей. Ми, можливо, замислилися і додумалися, та якщо б я знав, я прийшов би під вечір, попрацював би годину і отримав би ті самі кошти. Господь нам не забороняє мріяти. І Він не каже, що нам чогось бажати – це є гріх або погано. Ні, Він навпаки каже, що ми маємо, якщо ми щось хочемо, то ми маємо відкривати свої бажання Йому у молитві. Ми маємо це просити. Але питання в чому? Питання в тому, я хочу це чому? Бо я в когось це побачив, і я заздрю, і це була мрія іншої людини, чи це бажання від самого мене, бо мені цього не вистачає. То проблема не в мріях і бажаннях, а чиїм життям ми з вами живемо. Ми хочемо просто бути як ось та людина, чи ми проживаємо своє з вами життя. І по-друге, чи ми взагалі зупиняємося і думаємо, що Господь вже нам дав, що ми вже з вами маємо сьогодні, і чи вдячні ми за це. Знаєте, як отримуєш ти бутербродик. Це якийсь такий живий приклад, що ти живеш і хочеш їсти. І ти отримуєш хліб, а ще навіть і масло до хлібу. І ти намазав, і такий щасливий, допоки ти не повернув голову і не побачив, що якась людина на цьому бутерброді ще має і ковбасу. І тоді ти думаєш, я вже не такий щасливий. Тому давайте дивитися на своє життя, дивитися на те, що ми маємо, те, що Господь нам вже дав. Будемо вдячні за це з вами. Якщо нам чогось не вистачає, просити у Бога про це, а не порівнювати себе з іншими. А ще, якщо ми щось з вами маємо, то ділитися цим з тим, хто того не має. Бути щедрими, бути добрішими. І ви побачите, якщо ви будете благословляти інших людей, то Господь буде благословляти вас ще більше. Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання та лайки під відео.